Друзі, вітаю. Опс. Упсі-псі. У мене ранок, у вас там вже до вечора справа йде. Зараз я так поставлю ножку, так. О, щоб було зручно. І буду тримати класний девайс, який все тримає дуже-дуже стабільно. Руки трусяться. Втомився, не виспався. Ну, що поробиш? Така якась ідіотська праця в мене зараз пішла. От. Звернув увагу я, що щось давненько я не заглядав на сторінку Петра Олексійовича. Вибору українського народу в 2014 році. Як завжди, да, щоб всі знали, чим це все закінчиться, то я думаю, цим тортами київськими б закидали його прямо там на тому грейдері. Прямо на грейдері закидали б його. Бо Вітальку з цього вогнегасника палили, а от цей якось уникнув. От. І от відкриваєш його сторінку. І одразу хочу вам пояснити оце. Як це називається? Кугутство репане. Да, кугутство. Що Маріна, ця Порошенко? Що цей сам цей Петя? Ну, кугути, репані кугути. Це що вона колись лайки купляла? Казала, давайте лайки ставте, за кожний лайк ми гривну там дітям в якийсь фонд. Ну, це люди навіть розуміють, що це не етично, це не коректно, це не гарно. Ну, кугути репані, ну що ви хочете? Ну, ці голови колгоспів та радгоспів прийшли до влади. От. Понакупляли дорогі часи, дорогі сумочки, і вже вони думають, що вони аристократи. От. Так от, що роблять аристократи? Аристократи на своїй сторінці, коли розміщають квот, так звану, тобто сентенцію якоїсь великої людини, розумієте? Ну, наприклад, можна зробити свою сторінку і помістити туди, куди якесь графічне зображення, да, яке відображає твої інтереси, да, і написати, наприклад, таку сентенцію. Наприклад, все, що треба для перемоги темряви, це щоб порядні люди нічого не робили. І підписати Едмонд Берк. Да, там 1800 якийсь рік. Отак робить інтелігентна, або шляхетна, або аристократична людина. Як роблять репані кугути? Пояснюю. Квота намальована тут. І написано: армія боронить українську землю. На сторінці Петра Порошенка, на банері. Мова боронить українське серце. Церква боронить українську душу. Підпис великої людини, яка це сказала. Петро Порошенко. Петро Порошенко свої сентенції, як великі, публікує на своїй власній публічній сторінці політика. Нормальна людина, от скажи. Ну, хтось поясніть кугуту репаному цьому, ну я не знаю, там з адміністрації хоч хтось приблукає на цей етер. Поясніть кугуту своєму репаному, синочку цього циховіка, чи хто він там. Що не культурно самого себе цитувати. Ідіоти, я не можу. Боже, політик, який ти політик? От який ти політик? Ти просто до кугут репаний. Боже, деякі мої друзі навіть що лайкають цю сторінку чи. Ого! Ого, я бачу, тут треба розбиратися, навіть тут сімейні розбори треба навіть вести буде. Ну добре, вона зараз спить, відпочиває. 3 години різниці з Аризоною. Так, що в мене оце морда обличчя пересвічена? О, так буде краще. Тепер я червоношкірий став. В Харкові банер з тезами Порошенка. Ну, велика людина. Великої людини ще при житті, да, сентенції, розумієте, усіх нормальних людей там, коли людина вже, ну все, вже людини нема, тоді починають величі, якби, підтверджувати сентенціями, да, як там Рузвельт казав,
Еленора Рузвельт, да, там ще хтось. А у нас при житті велич вже починається. При житті великий Порошенко. Ну, давайте подивимося, познайомимося. Давно я не бачив сторінку його. Так, поздоровлення. А, це відео. Вітаємо Аду Роговцеву з днем народження. Ну, Ада Роговцева, да, патріот. Саміт НАТО у Варшаві. А при чому тут НАТО, до України, не можу зрозуміти. Бо щоб Україна війшла в НАТО, це треба, хтось думає, може, сучасна армія треба. Ні-ні-ні, там треба свободи людські, що були не декларативні, а фактичні. І прозора, ключове слово, прозора економіка і прозоре державоуправління. На що ці уроди ніколи не підуть. І оце НАТО, НАТО, саміти НАТО. Та ви там, вибачте мене, як я не знаю, що до того НАТО. Бо ви проросійські уроди. Так, пан Порошенко, пан Ахметов, пані Тимошенко, пан Фірташ, пан, це як його, Пінчук. Ви всі робили бабло з Росією, ви всі на неї зав'язані. Всі ці роки ви цьомки-бомки з цими з мордвинами. А зараз ви патріоти всі, да? Ага. А чогось я вам не вірю. Чомусь я вам не вірю. Так, ну добре, саміт НАТО в Варшаві, да, Петя Порошенко тут. Один з методів гібридної війни Кремля – намагання розколоти Україну. Адже ніхто і ніколи не буде допомагати розколоти всередині країни. Ти що, дебіл? Ти де навчався? Ти куди ходив? Цього Тараса Шевченка? Ганьбиш ім'я великого Кобзаря. Ти куди ходив? Вчився? Ти що? Чим ти там займався, я не розумію? Коли той же Саакашвілі там на цих лекціях щось намагався вивчити, чим ти займався? Що це за псевдологіка? Навпаки, країні розколоті всередині, треба допомагати. І будуть. Це ментальність західна. Людині, яка брокен, це називається, брокен, або фінансово, або емоційно. Такій людині намагаються допомогти. Дебіл. Таку маячню вже гони, я не можу. Вдячний українському народу за те, що в ці непрості часи ми демонструємо нечувану єдність. Та кажи, як є, ну що ти брешеш? Кажи, як є. Вдячний українському народу за те, що ви мене ще не посадили на палю, і я можу продовжувати вас групувати, грабувати з групою своїх товаришів, які підлизували Росію всі ці роки незалежності, а зараз захопили владу на вашій крові. Кажи, як є. Що ти дякуєш, народ? За що ти? Світ допомагає Україні. І знову квота Петра Порошенка на сторінці Петра Порошенка. Боже, велич цієї особи, вона просто вже приголомшує. Світ допомагає Україні, адже ми демонструємо єдність протистояння гібридній війні РФ. Якщо у нас гібридна війна РФ, пан Петро Порошенко, що українське посольство робить в Москві, працюючи в штатному режимі? Поясніть мені. Порох мене замовить, та порох мене може тільки поцьомати в одне місце. Ваш порох. Це для вас він цар. Для мене це жалюгідна падло, яка приїжджає сюди, мою країну, я можу так сказати, да? І просить, подайте, будь ласка, та йди ти в сраку. Брехло і крадун. Ой, який цікавий пост, 8-1 тому. Читаємо, вивчаємо велич Петра Порошенка. Ні, не когут не разу і дуже розумна людина. От барига, як він оце так вилізе, не можу зрозуміти. Це як на безриб'ї рак риба, чи що це таке? В наступному році, 8 годин назад, це нещастя, це пародія на політика, брехло, крадло і цинічний взагалі російськомовний, якщо ви не знаєте. В побуті він російською мовою зручною для нього спілкується. Це він на показуху виходить українською. В наступному році нас, Україну і багатьох наших партнерів
очікують важливі вибори, які визначатимуть темпи і якість нашого розвитку і взаємодії на середньострокову перспективу. Це точно. Бо ти, падло, так розвиваєш країну, що ну його нафіг. Дай Боже, щоб люди обрали команду нормальну нову, нового президента, не з вашого цього кодла проросійського, яка взаємодіє з російськими олігархами одне у одного віджимала, там між собою там пописками мірялась, хто кому гелікоптера подарить на день народження, в кої які годинники, да? І все це за рахунок українського народу. А сьогодні ви всі ділові стали. Hey man, what's up? А? I supposed to be at 26, but they switched me to 25. Okay, 85. $85 cash? Cash? Right now? О, ви бачите? Хочеш, не хочеш, а треба платити гроші якісь. Зараз. Скажіть Петру Олексійовичу, хай почекає. Хай почекає, та ж Баєв дасть зараз $85. Хай повисить. Скажіть йому, хай повисить. Хай повисить. You're gonna bring me receipt, correct? Okay. Okay. Okay, double check. Бачите, чесно, не хоче брати гроші, поки все не перевірить. Петро Олексійович схопив би гроші, а потім би вже перевіряв. Так, скажіть Петро Олексійовичу, щоб більш, ну, повисів і знімайте його. Знімайте його. Я знаю, мрія багатьох українців, да? Побачите, як він повисить. Це таке падло товсте, брехливе. От. Так, читаємо далі. І в Києві, і в Брюсселі, і в Вашингтоні, та в абсолютній більшості західних столиць немає жодних сумнівів про підготовку Кремлем масштабних втручань у виборчі процеси, щоб зламати небезпечну для агресора європейську єдність та солідарність з Україною. Ага. Північний поток 2. Вся європейська єдність. Німецько-російський проєкт, який зараз на повному, скажімо так, це капець. Де він мешкає? Хто в нього ці радники? Вони там зачинилися і зробили якусь таку власну, якусь там, я не знаю. Нести розкол у Трансатлантичний альянс? О, отут цікаво. Що Кремль намагається зробити? Нести розкол в Трансатлантичний альянс, тобто в НАТО, ну-ну, та підтримати популістичні... Скажіть, людина, яка обіцяє, не виконує своїх обіцянок, це популіст чи ні? Тобто Росія буде підтримувати популістичні, націоналістичні та євроскептичні політичні сили. Євроскептичні політичні, до речі, одним словом написав. Я не можу з цього. Кугута репаного. Це президент цілої країни, я в шоці. То які, кажете, Кремль буде підтримувати націоналістичні сили, да? Тобто для вас, пан Петро Порошенко, цинічні бандери, це не було по Фрейду, це було саме те, що ви думаєте, да? Цинічні бандери, націоналістичні сили. Тобто для вас націоналістичні сили, це щось не таке, як повинно бути, да? А ви хочете націю мати українську. З ким? З цим? З цією отрижкою радянського періоду. Брехлива. Боже, таке брехливе. Отак дивіться на нього. Воно як цукерку вкрало і не хоче признатися. Ну, я сміюся, хоча не смішно. Це не смішно все. Це все стільки скалічених людей, життів, сімей. Я не знаю. От падлюка яка. Націоналістичні сили вже в нього погані. Вже це рука Кремля. Ви розумієте? Ви взагалі, ви можете прочитати? От 8 годин. Людина, президент, це купа людей ще передивилася, що там пишеться. Це вони всі вважаються за нормальне. Що Кремль буде підтримувати
націоналістичні сили в Україні. То ви хто тоді? То ви до цієї української нації тоді що? Хто ви такі взагалі? Ви хто такі? Як, кого він себе тут корчить? Маріонетку Америки чи Європи? Та яка це маріонетка? Це він прикалується просто. Та Європа, Америка вже не знає, коли ж ви його щухатися, цього брехливого, забрехавшогося цинічного баригу. Домовились з лідером ЄС та США тісно координувати наші зусилля та взаємодію. Де ви домовлялися, скажіть мені? Це коли Трамп тебе на 15 хвилин, як цусиня, запустив до себе? Це тоді ти домовився? О! Столік! Столік перед Білим домом! Так, все. Так, хлопці, діаспора. Хлопці, дівчата, діаспора. Так, знаходимо столік такий же. Мікрофони. Пишемо п'ятий анал, ставимо перед Білим домом, я буду тепер річ толкати, я буду казати, я зустрівся з Трампом, і от зараз таке буде, ото таке буде, ви собі не уявляєте, а потім на лужайку, щоб Капітолій було видно, і ці баскетболісти позаду там ходять. Я спам'ятав рік тому, ви пам'ятаєте це нещастя, брехливе, не бреши! Тебе посили в той Білий дом, як цуценя на 15 хвилин. Знаєш чому? Тому що тебе не поважають. Тому що розвідка Сполучених Штатів працює як треба. І кожен президент, що Обама, що Трамп, знають, яке ти сикливе, брехливе лайно. Що ти договарюєшся з Путіним за спиною всього цивілізованого світу і власного народу. Все це знають. Як ти зарплату своїм посіпакам, холуям, роздаєш в конвертах. В адміністрації президента, ви уявляєте собі, в Білому домі адміністрація президента Сполучених Штатів отримує в конвертиках зарплату, щоб податки не платити. Ви собі це уявляєте? Це робить Петро Порошенко. Я в шоці. Боже, як цей народ, ця нація заслуговує якийсь, ну хоча б більш-менш адекватних, чесних, якихось людей, в якихось є, ну совість, чи як це назвати? Совість. Ну що це за падло таке? В конвертах роздає зарплатню. П'ятий не продам і не обіцяв. Ти падло, ти обіцяв всьому світу, всьому народу. Ні, не обіцяв. А тепер ти пишеш про те, що Кремль буде підтримувати популістичні, тобто це хто? Це ти сам. Ти що, не розумієш, що ти популіст? Ну ти тут трошки тебе занесло знову, да, як з синічними бандерами, да? Націоналістичні та євроскептичні політичні сили. Націоналістичні сили – це вже зло в тебе, да? Ну як папа вчив, да? Як твій радянський папа тебе навчив, да? Бандери, націоналісти, да? Якесь радянське одоробло стало у керма цієї країни. І ця країна ніяк з цього совка вилізти не може. Абсолютно. Абсолютно ніяк не може. Одне одному продають щось там, перепродають. З горловки туди, це туди. Людям, а ось вам, нате вам, Роттердам Плюс. Оно, це МВФ від нас вимагає. Ось вам тарифи. Бо це МВФ сказало, що так треба зробити. А, ви недовольні? Це Європа хоче заграбастити. Це вони хочуть вас всіх в рабство, всю вашу землю купити. Там намалюють таке, що я не знаю. Ідіоти. А дебіли вірять. Ну, розумні люди не вірять. Розумних людей теж достатньо, слава Богу. І тут знову... Його профіль, ось ця квадратна його голова, як хтось цей цеглиною дав по потилиці. Ці опуше. І знову якась тут сентенція, і Петро Порошенко. Боже, сам себе цитує, сам себе. Це капець. Якусь Венесуелу зробили з України. А вчора він написав, що НАТО не збирається надавати Путіну чи РФ право зупиняти рух України до Альянсу. Ви бачите, як він патерналізує цей, сука? Я вже не знаю, як це назвати.
А чому НАТО повинно комусь заважати? Україна сама повинна визначатися. Ні в кого немає червоної картки, яка може перешкодити вступу нашої країни до НАТО. Та ти є, падло головата, цією червоною карткою. Ти брехло, твій брехливий уряд, твої брехливі всі ці поплічники, холуї та подільники. Ви є цією червоною карткою, що Україна не може вступити в НАТО. Тому що ви, падлюки, кажете одне, робите інше. Тому що ви не зробили ніяку прозорість, нічого. Ви одне одного криєте, домовилися з Народним фронтом. Ті під себе поліцію, прокуратуру, ви під себе там генштаб та судів. І оце ви одне з одному пописьками цими міряєтеся, падлюки. А народ вмирає, а народ гине, а нація знищується. У вас навіть розуму немає. Розуму немає зробити цивілізовані правила гри в цій країні, зробити закон однаковий для усіх, щоб навіть захистити свої статки. Ні, вам більш подобається, ну сьогодні я у нього відіжму, а завтра він в мене відіжме. А післязавтра там Юля прийде, вона усіх повіджимає все назад. Державний бюджет так званий. Потім ставиш своїх директорів, да? І пішла карусель, і знову мільярди гривень, да? Власну кишеню пішли. А народ ходить, радіє. О, воно все наше, наша земля, наші ресурси, все в державі, да? І таки ходять там вже, вмирають вже, картки треба роздавати на хліб. Отак от, ви думаєте, да, так буде продовжуватися? Ні, так продовжуватися не буде. Не буде, бо є такий Ташбаєв, і є купа-купа людей, які будуть вам гіляки вставляти в колеса з вашим процесом по грабуванню української нації. Вони будуть людям просто розказувати, що насправді відбувається. А люди вже будуть самі робити свої висновки. І не робите ви, падлюки, прозорі закони, прозору державну діяльність та прозорий бюджет для того, не просто, щоб не вступити в НАТО, бо це є обов'язкові умови для вступу в НАТО, а для того, щоб продовжувати грабувати людей. При цьому ви прикриваєтеся гібридною війною з Росією, але чомусь з Росією ви торгуєте, тільки шум стоїть, зайди в розетку. Всі ці телевізійні сети стоять, Самсунги, зроблено в Росії. Далеко ходити не треба. Це що таке? Це що у вас, трофейна згущенка, чи що? Трофейна, 43-й рік, в них німецький паштет на полицях в Москві, ви уявляєте собі? Ой. Цинічні брехуни довели людей, що люди не сприймають, люди вже не відчувають біль. А біль може бути як фізичний, так і моральний. Моральний біль люди не відчувають. Вже до того цих людей призвичили, цю жабу поклали в холодну воду і поступово нагрівають, і скоро вже зварять. І вискочити вона не зможе, бо вода нагрівається повільно. Там щось цинічно зробили, там щось. А офшори? Та що таке офшори? А що, пообіцяв не зробив? Ну нічого, ну наступного разу зробить. А що таке? Не продав, а треба продати по закону, а не продав? Ну слухайте, ну ви що, не розумієте? Ну це ж, ну ви що, хазяйство, город, ви ж теж би, мабуть, не продали, да? То простіть його теж. Ви ж теж своя сорочка ближче до тіла, правильно? Ну то і простіть його. Ну, Рошен не продав, П'ятий не продав. Севастопольський судоремонтний не продав. Податки сплачуємо. Російській Федерації, ну а як? Ну а як? Воно ж так і було. Поки ці, як вони, майдануті, да, чи як там, поки вони там не заскакали на Майдані, все ж було пучком, а тут треба ж якось рятувати свої статки, а треба ще виходити щось казати. От ми й кажемо про рейд Житомирської бригади, брешемо на всю країну. А тут такий Ташбаєв, придурок з Америки, такий звик, що люди не брешуть, да? Що все чесно, прозоро, звик, що це слуги народу, що вони звітуються перед народом, що можна просто так написати сенатору, зустрітися з ним, да? Щось обговорити. І тут такий Ташбаєв, секундочку, не поняв я з екранів громадського, да?
Не поняв я, як це рейд Житомирської бригади, відповідь за Іловайську, якщо він стався за там деякий час до Іловайську. Що це у вас за відповідь така? Ви що там, цей портал в часі відкрили якийсь? То мене пустіть, я подивлюся, які там виграшні номерки на лотерею. Піду в майбутнє, подивлюся, як там, і потім заповню. Ти бачиш? Отакий брехунець. І що сталося? І всі всралися. Громадське всралося, тож бавило більш ці... Цей бастіон свободи слова, да? Теж бавив більш ВТР ніколи не запрошував. Потім людина пояснила мені чому. Ну, після того, як розсталася з громадським, а до цього тільки натяками, навіть боявся сказати. Я в шоці, я все в шоці. Да, хлопці і дівчата, такі у нас справи. У нас Москва на цих виборах буде підтримувати націоналістичні сили, бо вони є ворогом, як я розумію, України. Націоналісти українські. Пан Петро Порошенко розчерком пера відніс українських націоналістів ворогів української держави. Це ті самі, які її розбудовували, це ті самі, які за неї гинули, це ті самі, які продовжують за неї гинути на фронтах. Отак от, любі друзі. Це ті, так, один поглядом подивився оцю нісенітницю. Так це офіційна сторінка президента. Я телебачення українське не дивлюся, я собі можу тільки уявити. Уявити той потік псевдологіки, повної маячні, а їм є з кого брати приклад, російські засоби масової інформації. Там же ж взагалі, ну, мертві бджоли не гудуть, да? А гудуть так тихо. І оце вони надивляться цих своїх братів по розуму. Братів по розуму, я відповідаю. Ну, рейдерські захоплення в Росії застосували. Дивися, вже в Україні вони, да? Там щось робили, ці вже перейняли. Брати по розуму. І оце вони надивляться їх і те ж саме. Лише там належить це одному царю, а тут цар і декілька князьків між собою продовжують ділити пограбоване в української нації. А що в нього тут? Чи треба дивитися, чи може не треба? Останній саміт Альянсу підтвердив. Двері НАТО для України відкриті. І подивіться на цю фотку. Порошенко, тобі хоч хтось там, редактор якийсь, чи щось таке. А, це не фотка, це відео. Але стоп-кадр ідеальний. Всі посміхаються, всі там одне одному руки тиснуть, а Порошенко такий стоїть, як обісрався, нікому не потрібний. Такий, начебто, знаєте, як три людини розмовляють, підходить четверта і так дає вигляд, що він теж є частина розмови, але на нього ніхто уваги не звертає. А це ідеальний стоп-кадр. Хоч перевір, хоч не ганьбись. Що Україна невпинно наближається до членства в Альянсі? Да, ми будемо в Альянсі, коли ми вас, падлюк, поженемо. Коли ми вас, все, що ви пограбували, повернемо, тоді ми будемо в Альянсі. Коли ми застосуємо, щоб народ управляв своєю країною, а не ви. Україна вітає готовність. Це вчора, він таке пише, він взагалі якийсь бред, я в шоці. Україна вітає готовність Європейського Союзу залучитися до відбудови та розвитку звільнених від російського агресора територій Донецької та Луганської областей. Шановний, які території Донецької та Луганської областей звільнено від російського агресора? Взагалі, коли ми використовуємо російський агресор, у нас, значить, війна з Росією. Війна чи не війна? Що це у вас за гібридна така незрозуміле відношення до цього? Це війна чи ні? Російський агресор, все, агресія Росії, правильно? Що треба робити у випадку агресії? Закон України, що там написано? Ти ж гарант, чи хто? Чи срам, чи хто ти там? Це капець. Я думаю, його підтримують лише якісь, ну, вже зовсім хворі на голову, ну, і не рахуючи тих, кому грошей заплатили. Ну, тільки хвора на голову людина може підтримувати таке одоробло і казати, воно зупинило російську агресію, завдяки йому взагалі Україна, я там щось читав таке, що взагалі держава, як Україна, має свою незалежність завдяки Петру Порошенку, що я так зрозумів, що він здобув українську незалежність.
Я уявляю, щоб Бандера і Шухевич зробили б цією людиною. Я думаю, вони б за одну ногу до однієї берези, а за другу ногу до іншої берези. І ці берези б відпустили. Ось що було б цією людиною. Я впевнений в цьому. На саміті Україна ЄС ми домовились про запуск моєї ініціативи. Да Боже, ну падлюка, ну скажи хоч раз української ініціативи. Або ініціативи українського уряду. Ну будьте трохи скромніше. Ну чим ти від Ахметки відрізняєшся? Ну цей Ахметка, ви собі не уявляєте, я приїжджаю з Штатів, звик до американського телебачення, да? І у дорогенької щось там на стіні висить і щось там балакає. От. І я давай кажу, а які у вас є канали, скільки у вас каналів, ну мені ж цікаво. Ну у нас же ті каналів там, я не знаю, 500 чимось. От, я кажу, скільки у вас каналів? О, більше, бо коли я уїжджав, було три канали, пам'ятаю. Перше, УТ-1, УТ-2 і щось третє було, і все, більше нічого не було. От. І вона мені показує, і дивлюсь такий канал, так класно написано, Україна, думаю, о, який патріотичний. І бачу, Рината Леонідовичу, спасіба. За то, що мальчика там спасли там сколіоз, іхтіоз, чи що там в нього. Потім думаю, блін, ну якийсь Рінат Леонідович, думаю, гарна людина, ну допомогла. Я ж не в курсі, я ж нікого не знав взагалі. О, дивлюся далі, і щось там іде, якийсь там серіал, знову якась там ця Мокшанська дівчинка з деревні поїхала, щось там її трахнули, вона нікому нічого не сказала, і оце вона все, весь серіал мучається, тому що вона правду з самого початку не сказала, і бухають кожних там, кожних 15 хвилин, стакани ці дзвенять, бухають щось. От, дивлюсь, вибачаюсь, перервали. Побратими з діаспори переривають іноді, не знають, що я зайнятий іноді буваю. От, і це, і знову реклама. Дивлюся, знову якась сім'я, бідна ніща, і цей Рінат Леонідович, вам спасіба. Ні, спочатку розказують, так розказують, я думаю, о, ну, що там в них, знаєте, відбувається, мені ж цікаво. І вони так розказали, що от було в них дуже погано, і стало так класно, і дякуємо Рінату Леонідовичу. Я такий, думаю, ну, ніфіга собі, що це за такий діятель, що це його так часто згадують, знаєте. Потім дивлюсь, через півгодини знову Рінат Леонідович. А потім я дізнаю, що це його канал. І він на своєму власному каналі сам себе хвалить. Я так, я як побачив, ви розумієте? Я як це побачив, це який рік був там, 15-й, чи, ні, 15-й, да. І я такий в шоці, 15 років, 21-е сторіччя, людина, власний каналу, сам себе хвалить. Це щоб Тед Тернер, да, там власник чого там, CNN чи чого, сам себе хвалив там і собі там ці, бо я не можу. Таке Персія, це ж Персія якась, це ж навіть не Греція чи Рим, знаєте, це Персія, це цей Дарій, чи як я, і це воно себе хвалить, я такий в шоці. А зараз чому я дивуюсь? Пан Петро Порошенко, він же не скаже українські ініціативи ви, або хоча б державні, або хоча б, ну добре, українського уряду, да, щоб там підмазати, що уряд щось робить. Ні. Мої ініціативи. На саміті ми домовились про запуск моєї ініціативи. Я порішав для вас. Я для вас порішав. З боку зацікавлених. А щодо патронажу, і в лапках, щось вони... Замість того, щоб називати речі своїми іменами, постійно в лапки беруть. Ви ж пам'ятаєте, я про засоби масової інформації казав? Там цей обозріватель почитаєш, це дзеркало тижня, постійно. Вони як щось там, ну, гонять, так зване журналістське розслідування, яке ніяким журналістським розслідуванням не було, це не те, що там наші гроші або схеми, вони кудись біжуть, десь там в грязюку падають, там по морді їм дають ці тітушки, да? Оце журналістське розслідування. А ці сидять в офісі, отримали заказ і роблять журналістське так зване розслідування. І там, як вони понаписують, то це повний капець. О. І в них там, коли вони пишуть цю гадость, да, вони там половину слів, подивіться, в лапки беруть. Чим більше слів в лапках, тим більше брехні, щоб ви знали. Це вони вже отак себе сраку прикривають, щоб якщо хтось суд їх забере, то вони скажуть, так ми ж в лапки взяли, ми ж не мали це на увазі начебто. О. І оце він в лапки. З боку зацікавлених держав-членів ЄС
над окремими містами та районами цих територій для впровадження проєктів адресної допомоги на відновлення інфраструктури. Коротше, пересічний українець вже на середині цієї сентенції вже загубився, вже тільки бачить якісь розумні слова, щось пишуть. Ну, мабуть, так і треба. От. Економічного розвитку, забезпечення нормальної життєдіяльності громад. Падло головати. Для того, щоб громади мали життєдіяльність і щоб був економічний розвиток, треба, щоб ти, падло, перестав брехати та красти. Це дуже просто. Перестань брехати та красти. І щоб я тебе навіть не бачив і не чув, що ти там щось там затинаєшся, щоб іти на якийсь другий строк. Щоб я це не бачив і не чув. Навіть не думай. Навіть не думай. Падлюка брехлива. Ну все, друзі. Дякую за увагу.